Підготовка шкіл до початку нового навчального року стала наступною спиленою ніжкою стільця начальника Дубровицького відділу освіти. Ще тиждень тому із готовністю шкіл до уроків у районі усі погоджувалися. Відповідну звітність передали в область. Цього тижня, на погляд керівника району, ситуація змінилася. В результаті начальник Дубровицького відділу освіти на лікарняному ліжку. Школи до нового навчального року готові повністю. Це було навіть перевірка контрольно-ревізійного управління. На 31-ше ця довідка була скинута на область контрольно-ревізійне управління, де було зазначено, що не виявлено ніяких порушень. «Довіряй, але перевіряй» – таким девізом оперують у райдержадміністрації. Тут вирішили перевірити висновок освітянської комісії з перевірки навчальних закладів району. Дійшли того, що безпечно навчатися можна лише у двох дубровицьких школах. «Вивченням актів готовності навчальних закладів до нового навчального року встановлено, що 100% підготовлені тільки дві школи – це Золотинська і Підліснянська. Всі інші школи готові до навчального року за умови виконання приписів пожежної інспекції, а також санстанції. Як можна говорити про готовні школи, якщо учням немає куди сходити, вибачте, в туалет?» Натомість у санепідстанції про додаткову перевірку шкіл районною владою нічого не знають. Головний санітарний лікар Дубровицького району наголошує, шкільна наука здоров'ю не завадить, ходити до шкіл безпечно. На сьогоднішній день шкіл в небезпечному відношенні, там, де діти не можуть перебувати, ми не виявили. Про особисті чвари між керівником району та головним дубровицьким освітянином знають усі службовці. Відтак розділилися на два табори. Хто із керівників переможе у двобої інтересів, не прогнозують. У профспілці освіти і науки зазначають, готові надати юридичну допомогу начальнику відділу освіти, якщо вона її потребуватиме. Звичайно, це несправедливо, але коли слухати голову адміністрації, то він говорить, що він діє у правових рамках. Ну і, звичайно, профспілка буде захищати, надавати юридичну допомогу безкоштовно в будь-якому випадку будь-якому працівнику, чи це начальник відділу освіти, чи це кочегар, чи це вчитель. Начальник районного відділу освіти погіршення стану свого здоров'я пов'язує з тиском на неї районного керівництва. Пані Катерина сподівається, що поки підліковуватиметься у лікарні, кабінет не займе новий господар. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.